Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні погоду Черкащини формує теплий сектор циклону, який рухається по північних широтах. За прогнозом, очікується мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Температурні показники повітря вночі становитимуть -2-1 градус, а вдень -3-2 градуси морозу. Вітер східний 2-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчика. 21 лютого представники всіх націй і народностей відзначили Міжнародний день рідної мови. Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції й досвід попередніх поколінь і дозволяє передати їх нащадкам. Однак багато мов сьогодні знаходиться на межі повного зникнення, тому одним із методів порятунку лінгвістичного багатства планети експерти називають вивчення іноземних мов. Тож і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.